У Черкасах через проблеми з бюджетом без харчування можуть залишитися 12 тисяч дошкільнят. Із початку року фірма-постачальник завозить продукти в дитячі садочки в борг. Місто і досі не перерахувало жодної копійки. Підрядник офіційно повідомив, що з наступного тижня забезпечувати дитсадки вже фізично не зможе. І малеча залишиться без сніданків та обідів. Після прогулянки на морозі – на обід. Кухарі дитячого садочка чаклували від самого ранку. Приготували малече смачне меню. Група Валентини Олексіївни обідає першою. Суп гороховий, рибна котлетка у нас і пюре картопляне, компот із свіжих яблук і хліб. Наші дітки це все люблять, вони дуже смачно це готують, наші повара. У меню черкаських дитсадків жодних напівфабрикатів. Продукти для малечі постачальник розвозить мало не день у день. Овочі, м'ясо, рибу, фрукти та молочку постачають із цього складу приватної фірми. Торік у травні вона виграла тендер на забезпечення продуктами дитсадків. У кожного закладу заявки індивідуальні. Та схоже, з наступного тижня склад спорожніє, каже директор. Термін договору за тендером збіг наприкінці грудня. Департамент освіти мав підписати додаткову угоду, але цього так і не сталося. Уже майже місяць підприємство відпускає харчі для майже 12 тисяч дошкільнят у борг. Місто вже завинило фірмі понад 3 мільйони гривень. 60% батьки платять, 40% бюджетних коштів. Я поки не закінчила обслуження, обслужую їх. Вже й молоко все поставляю, але понеділок, вівторок – це остання границя. Я ще не можу давати вже. Я ж поставщикам 2 мільйони вже должна. У департаменті освіти пояснюють – усе через проблеми з бюджетом. Місто і досі живе без головного кошторису. Чиновники запевняють, гроші, щоб розрахуватися з підрядником, у них з'явились. А от додаткову угоду з фірмою має зареєструвати казначейство. Перемови про це тривають уже тиждень. Ми заручники ситуації, яка трапилася. Наші юристи, наші фінансисти говорять про те, що ми маємо право подавати ті документи, які ми, власне, подали. Головний казначей міста не проти зареєструвати угоду і заплатити постачальнику. Але, каже, папери отримали тільки вчора. Департамент освіти і гуманітарної політики подав офіційно нам документи з своїм супровідним листом на розгляд і на реєстрацію вчора. У нас є термін для розгляду цих документів. Дати відповідь казначейство має завтра, але у те, що додаткову угоду зареєструють, освітяни не вірять і вже відкрито називають ситуацію саботажем. Тим часом постачальник не дає гарантій, що з понеділка зможе завозити у дитячі садки продукти. Даніл Сністер, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер Черкаси».